схожий. Документальний фільм про долю єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Блаженного католицької церкви. У 28 хвилинах фільму, який на великому екрані демонстрували у кінотеатрі «Перемога», що в Мукачеві, розповідається про відданість Теодора церкві та боротьбу за її збереження. Думаю, що вдалося їм в тих 28 хвилинах, якби так взяти разом про життя блаженного нашого священного мученика Теодора і про ті події сумні, які відбулися 70 років тому назад, коли його було убито жорстоко. Ну і також про те, як церква вийшла з катакомб. Особливе значення цей фільм та постать Теодора Ромжі мають і для отця Василя. Пам'ять блаженного священномученика Теодора Ромжі для моєї родини вона є в особливий спосіб святкова, тому що ми в підпіллі ще жили вірою тим, що блажений священномученик Теодор Ромжа мені особисто падеться далеким родичем по маминій лінії. І моя рідна сестра, яка є монахиня вже 3-й десяток у монастирі, вона взяла на честь пам'яті блаженого священномученика Теодора Ромжі монаше ім'я, так само вона носить ім'я сестра Теодора. Презентоване кіно зняте словаками за підтримки католиків із США. 2 роки тому оператори католицької телевізії Словаччини, яка називається Lux, брали участь у пішої ході, пішому паломництві з Хуста до Великого Пічкова нашої молоді. Їм так сподобалося, що вирішили не лише зробити якусь коротку репортаж про це паломництво молоді, яке завжди останній вікенд, останні дні серпня, місяця, але що зробити також фільм. Підтримала їх також католицька телебачення із Сполучених Штатів. На подію завітали гості краю та із-за кордону. Гості вже присутні є з Риму, Італії, які збираються на святкування перенесення мощі блаженого священномученика Теодора Ромжі. Так само присутні нас преосвящений владика Мілан і інші запрошені гості, представники влади, а так само нашої громадськості, нашого міста. 2 роки тому вирішили знімати цю стрічку. Показ фільму присвячений до 15-ї річниці перенесення мощі блаженного священномученика Теодора Ромжі. Виходний обряд у грецько-католиків було єднозначним рішенням совєтських органів тіто інституції зліквідувати, а прирадити їх до православної церкви, яка подлягала в тому часі більшій контролі штату. А прито всі церковно-правні єдноти грецько-католицької церкви були насильно ліквідовані. Послідною єднотою, де ще переживала грецько-католицька церква на узимі Совєтського Союзу, була новозіскана. Саме Теодор Ромжа був останнім єпископом на волі, який міг управляти своїми священниками, які чинили опір Москві. Фунгуючим по 45-му року, який не мав людський жодну шансу, protože proti němu stál celý sovětský zväz s celou ideologiou, s milionami ateistických pracovníků. Byl to úplně nerovný boj. Поки Ромжа жив, нічого не могли зробити. І тоді радянська влада вирішила вбити єпископа Ромжу. У фільмі розповідають про ймовірні версії та наводяться факти, що підтверджують, як саме блаженний поплатився за відстоювання віри. Постать Теодора Ромжі залишила слід в історії та закарбувалася у пам'яті справжніх християн. Сподобалось. Дуже гарно було все показано. Дуже сподобався. Мій чоловік, Синишин Михайло Іванович, написав «Хресна дорога» Теодора Ромжі. Я читала. І, ну, я запоздила, наполовину прийшла, але фільм для мене дуже вражаючий. І я дуже дякую за цей фільм. І взагалі дякую за збереження якби пам'яті Теодора Ромжі, який зберіг нам нашу церкву. Наразі диски з фільмом про блаженного Теодора у вільному доступі у Мукачівській греко-католицькій єпархії.